В Україні 4 серпня на урядовому засіданні запроваджено виплату одноразової грошової допомоги на дітей з багатодітних малозабезпечених сімей для підготовки до нового навчального року. Передбачено виплату одноразової грошової допомоги сім'ям, де є діти. Сім'ї це мають бути малозабезпечені і багатодітні. Тобто це отака категорія сімей. Сума 2000 гривень. Грошова допомога надаватиметься одноразово на кожну дитину для підготовки до школи. Нарахування відбуватиметься без участі батьків, подання додаткових заяв також не передбачене. Для підготовки до навчального року у сумі 2000 гривень на кожну дитину, яка станом на 1 серпня 2021 року має вік від 6 до 18 років включно. Виплата цієї одноразової допомоги, вона не потребує звернення до соціального захисту населення, вона йде автоматично і звертатись без звернення батьків. Передбачається, що допомогу в Україні нададуть 150 тисячам сімей. Спеціально для цього з бюджету виділять 300 мільйонів гривень. Наталія Жабко розповідає, скільки отримувачів такої допомоги у Мукачівському районі. У нас в районі таких сімей буде 302, які потребують отримують таку допомогу. Також варто зауважити, що у подальшому ці гроші не враховуватимуть при призначенні інших соціальних виплат та субсидій.